Батьківщина не буває погана, поганими бувають громадяни. Одна частина України проливає кров і плаче, і страждає, а інша частина радується, веселиться, сидить по клубах. І, по суті, є для них оця небезпека абстрактною. Не шкодуй, я ні про що не шкодую. Таращанське тіло – це не тіло, яке належить Гонгадзе. Чому зараз реанімується знову ця справа Гонгадзе? Чому? Справа полягає у тому, що тут грає одне прізвище, вірніше два. Це Тимошенко і Медведчук. Про те, що він буде президентом, я йому сказав у 94-му році. Мені Віктор дзвонить до Британії, каже, приїжджай, я тебе зроблю міністром. Я приїхав. А він раз і призначив міністром Поляченка. Було на Україні Крим, повернуть кримські татари. В асоціації з світовим рухом кримських татар. Перша мова – це кримсько-татарська, столиця Бахчисарай, весь об'єм Криму ваш, тому що є в складі України ще одна держава. Добрый день. Сегодня я буду беседовать с необыкновенным человеком, врачом, кардиохирургом, политиком, народным депутатом, и можно продолжить этот список. На самом деле это очень интересный человек, персона. Ивасюк Валерий. Добрый день. Доброго дня. Валерий, что сложнее, бороться за жизнь пациента или за жизнь страны? В чем разница и в чем сходство? Здавалось би, це різні категорії, різні системи, різні об'єми, різна відповідальність. Конкретна людина, як фізична особа, і країна, яка тим більше є твоєю батьківщиною. А батьківщина не буває погана, поганими бувають громадяни. А от стосовно пацієнтів, ми знаємо випадки, це не поодинокі, і в історії, і тепер, коли, скажімо, пораненим в якійсь сутичці чи на фронті буває ворог твоєї батьківщини, ворог твоїх друзів, ворог твоєї сім'ї, але він поранений і поступає на операційний стіл до хірурга. І от як ставитись до пацієнта, коли ти точно знаєш, що це ворог, що це бандит, що це злочинець? Я розпочну свою відповідь з такої асоціативної пам'ятної події, коли вперше, я ще не був студентом медичного інституту, тільки закінчив медичне училище, але оскільки я амосовський, моє життя починалося з Інституту серцево-судинної хірургії, який зараз носить ім'я Миколи Михайловича Амосова. Мій батько в кінці 50-х років, на початку 60-х, він працював провідним інженером на авіазаводі і брав участь у створенні перших апаратів штучного кровообігу. Тоді розпочиналася тільки серцево-судинна хірургія на відкритому серці, коли замість серця працював апарат штучного кровообігу. І от мені так хотілося пошвидше війти на рівень не середньої ланки медичних працівників, а вище, на лікарський рівень. І я навчився проводити штучний кровообіг і здав іспит безпосередньо Миколі Михайловичу Амосову. І він мене допустив самостійно проводити АІКи, операції з штучним кровообігом. Помните свою першу операцію? Так, пам'ятаю, дуже добре пам'ятаю. Це був такий професор, його прізвище знамените тим, що його дід, академік Спасо Кукоцький, який під час Другої світової війни, він, по суті, був одним з провідних хірургів, особливо, що стосується гнойної хірургії. І от його внук, професор Олександр Юрійович Спасо-Кукоцький, проводив операції на зовсім маленьких дітях. На той час маленькі діти, це були десь, я пам'ятаю, по кілограмах, не по віку. Бо для нас, для аїковців, було важливо скільки кілограм, для того, щоб розрахувати, скільки крові заливати в апарат штучного кровообігу. 8, 10, 12 кілограм. Тепер то вже оперують зовсім маленьких дітей, навіть в утробі матері оперують. Совершенно вірно, так. І тяжка була вроджена вада серця, пінтада фало, це 5 пороків в одному серці. І
кожного етапу операції або анестезіолог, або хірург, або той, хто проводить штучний кровообіг, є головним. В залежності від того, який етап операції. І от той, хто проводить аїковець, той, хто проводить штучний кровообіг, він є головним при включенні апарату, відключенні серця, і потім запуску серця і відключення апарату. Вы хотите сказать, что вы занимали эту позицию? Так. Я проводив штучний кровообіг і у Амосова, і Свахокотського. То есть вы включали аппарат? Ну а як же, проводив штучний кровообіг, так. І, до речі, я познайомився з своєю майбутньою дружиною, вона була в моїй бригаді, у нас 2 дітей. Але оскільки це була хірургія 76, 78, 79 року, і апарати штучного кровообігу не були ще такі досконалі. І взагалі було багато проблем на той час в серцево-судинній хірургії. От виникали, на жаль, на той час часто таких випадків, коли поки працює апарат, серце працює. Оце маленьке горобине сердечко, воно працює. Тільки відключаєш апарат, серце зупиняється, не тягне. Включаєш апарат, серце працює. Виключаєш, воно зупиняється. І так можна мотилятися оцим серце-апарат, серце-апарат, апарат-серце, годину, 2, 3. На тебе вже кричить провідний хірург, от ми його назвали Спас, Спасокотський Спас. На тебе кричить: Валера, зупиняй апарат. У мене не піднімаються руки зупинити апарат. Я підходжу до рамки і дивлюсь на оце серце, на оця маленька дитина. Я знаю, як правило, батьки цих маленьких дітей, вони влаштовувалися там нянями, щоб ходити за свою дитину і ще за дітьми, які лежать в палаті. І точно вони знали вже, хто проводить АІК, хто оперує. Вони просто нас знали вже в обличчя. А ще операційні у нас були з фонарями, це скляна стеля. І вони дивилися і бачили це. І треба виходити, і кого першого побачить, то батькам просто, якщо ти не говориш, бо говорить провідний хірург, то ти очі в очі бачиш цих мам, батьків. І ми старалися виходити через чорний хід, тому що дивитися в очі. Ну, я ж тоді малий, бо мені було скільки, 17-18 років. На то время. Але на той час, так. І оцей випадок, він був не один раз, на жаль, коли ти повинен дати команду зупинити апарат. І потім це тіло зашивають, накривають простинкою, воно лежить там 2 години. Так от, повертаючись до вашого запитання, лікарі поставлені в умови, коли вони не можуть відмовити лікувати пацієнта, незалежно від того, якого він є походження, якого віку, чи він злочинець, чи герой, якої він нації, якого кольору шкіри. Немає значення. Перед тобою є пацієнт, і ти повинен його рятувати. Стосовно порятунку держави, оскільки моя політична діяльність починалася ще з Народного руху України, от я очолював охорону першого з'їзду руху, потім війшов в центральний провід руху і депутат Верховної Ради першого скликання. Виникали ситуації, ви пам'ятаєте, це було у зв'язку, зокрема, із так званим ГКЧП. 19-го якраз на Спаса, 19 серпня, 19, 20, 21, 22, 23, потім 24 ухвалення акту незалежності. Варєніков, генерал війська, оточений Бориспіль і так далі. І так далі. Ніхто не знав, чим воно закінчиться. Ми зайшли 21-го в стіни парламенту і не виходили, допоки вже не був ухвалений акт незалежності, там спали, там їли. І, по суті, вийти з стін парламенту означало бути, в всякому разі, вирогідність арешту чи якогось іншого насильства була дуже висока. І оце відчуття того, що Україна народжується в цих муках, і ці муки, вони можуть перетворитися в смертельні, які вже більше не порятуєш. І наше відчуття всередині Верховної Ради, коли перед ухваленням акту незалежності, вони були перебільшені, тому що ми не дуже знали, що відбувається на вулиці, тим більше в Москві. Тобто це була гіперболізація, це була гіпердіагностика тої ситуації, отих загроз, які наразі були. Ми їх перевищували. Оцей страх
за те, що може статися, що може бути якась кривава подія, він був, але перебільшений. Саме тому от на 85 років від дня народження святійший патріарх Філарет, це було 10 років тому назад, у Володимирському соборі, чи 5 років тому назад, у Володимирському соборі він, звертаючись до людей, сказав, що зараз війна, але це покарання Боже за те, що ви сприйняли цю незалежність як манну небесну. Ви так і не зрозуміли, що це є незалежність вашої країни і кожного з вас. Ви це прийняли як данність, як якийсь подарунок, який можна відкласти десь в скриню і собі далі жити і отримувати задоволення від життя. І нескільки не прикладати зусиль для того, щоб той акт незалежності перетворився в сутнісну, дійсну, політичну, фізичну, моральну, культурну, особисту незалежність. І от потім вже пройшли роки, і таких небезпек для держави виникало кілька разів. Зокрема, це ухвалення Конституції 96-го року, коли президент Кучма о 9 годині вечора перед Конституційною ніччю підписав указ про свою Конституцію імені Медведчука, те, що вони хочуть зараз зробити руками Тимошенко. Це федералізація країни, по суті, знищення країни. І Верховна Рада була вимушена в одну ніч ухвалити Конституцію редакції 96-го року. Так, це так само була реальна небезпека. Ну і, звичайно, зараз. Це небезпека, яка, по суті, є та, яка кровоточить. Кровоточить вже 5-й рік. І так ставалося в моєму житті, що ніби і страждання, і кров, і різні, я би сказав, страшні ситуації, які стосуються не тільки однієї особи, там кількох осіб, це все було і за моєї участі. Але те, що я побачив 14-15 року в АТО, коли я заїхав через Ізюм Харківської області і проїхав весь периметр тодішнього протистояння, оцієї лінії зіткнення по Луганській області, потім через 15 кілометрів, чи навіть 10 кілометрів від Донецького аеропорту, по всьому периметру зіткнення Донецької області, і ми виїхали в Запорізьку область. Те, що я побачив тоді і почув, для мене оця реальність, яка і так була зрозуміла стосовно небезпеки держави, вона перетворилася в очевидне матеріальне відчуття цієї небезпеки. І відповідно, що оце відчуття того, що все може скінчитися в один день, воно мене не залишає і зараз. І знову ж таки, ніби непорівнянні ці речі. От порятунок людини, небезпека життю людини і небезпека життю держави, країни і порятунок держави. Але якщо для багатьох, на жаль, в Україні, бо їх дві по своєму ставленню до війни, одна частина України проливає кров і плаче, і страждає, а інша частина радується, веселиться, сидить по клубах, і, по суті, є для них оця небезпека абстрактною. То я можу сказати, що, власне, от ця абстракція для людей, вона може обернутися ще більшим горем. Чим швидше люди відчують, що оця загроза, оця кров, вона недалека, вона дуже близька. Вона відбувається тут, зараз, в цій країні, а тіло країни одне. Яка різниця, звідки почнеться гангрена газова? Чи з пальця на нозі, чи з ключового суглоба, який ближче до тулуба? Як швидко дійде оця смертельна інфекція? Це одне тіло. Так і само в державі, це одне тіло. І те, що ампутували, в всякому разі відбувається спроба ампутувати, от перев'язали. От немає зараз кровотоку від загального тіла держави до Криму.
ми бачимо, що там іде страждання, там відбувається поступлення оцієї отруйної крові оцього ворога Росії з інших джерел. І ми бачимо, що оця частина України, вона страждає, вона болить. Те саме відбувається в Донецькій області і Луганській частині області. Отже, знову ж таки, я думаю, що якщо кожна людина буде сприймати горе і небезпеку в своїй країні як своє власне, бо кожна людина, якщо вона має клепку в голові, і має таку здатність, вроджену здатність до альтруїзму, до співчуття, вона ж співчуває своїм близьким, своїм сусідам, своїм друзям, коли стається біда. От коли розпочнеться оце співчуття державі, країні, вірніше, бо держава – це інститути держави, країні, от тоді буде мобілізація оцих, якщо хочете, стресових гормонів, оцих адреналіну, норадреналіну, оцього всього, яке рятує, мобілізує організм і виводить його з цієї хвороби. Вы так красиво это описали с точки зрения медицины, мне просто добавить нечего. Единственное, что вот я просто чувствую, что вы по сути своей человек, спасатель, если правильно это сказать, да? По своему призванию, может быть. И, наверное, выбрать профессию врача, но она не пришла просто так. Не прийшла. Как она пришла? Отже, я сказав, що мій батько робив перші апарати штучного кровообігу. І коли я був у 5 класі, а тоді розпочали вчити, здається, це був 5 клас. Такий був у нас предмет ботаніка. І прийшла і хімія, і ботаніка, і хімія. Прийшла вчителька, яка потім у нас вела далі хімію, потім анатомію, фізіологію, і анатомія, фізіологія, зоологія, ботаніка, зоологія, анатомія, фізіологія, загальна біологія. загальна І вона нас біологія, вела так. оці всі роки. Я досі пам'ятаю прізвище Трипольська Раїса Марковна. І вона, не знаю, якось вона побачила, я вчився на відміну, хоча в мене була поведінка незадовільна. Весь час. Замечательно. Це ураган. Але вона бачила, що в мене є потяг до цього біології, до медицини. І вона мені принесла книжку «Мислі і серця» Амосова. Я її прочитав. І от в 5 класі я це вирішив, що я буду кардіохірургом, нічим іншим. А потім вже пішла оця дорога цього розвитку, набуття усвідомлено. Якщо тоді було таке емоційне, це фантастика, це операція на серці, це сам опис, бо це, власне, є книжка документальна. Це роман, але це документальний роман. То потім це все перетворилося в усвідомлене рішення. Я втік в школу, я не ходив в школу в 9 клас. Батьки про це не знали, я прийшов до Амосова, а наші родини товаришували. Я кажу: Микола Михайлович, мені батько дозволив прийти до вас санітаром. А він окає, він з Вологодської області: Говнюк, ти, мабуть, вреш. То точно отець сказав? Я говорю: да, все нормально, все клас. Я не ходив в школу 3 тижні. Потім прийшла вчителька, наша класна керівничка, до мене додому. Каже, Николай Амосов вас не здав? Ні. Вчителька прийшла і каже: Валер не ходить в школу. Ага. А мій батько, він був командиром відділення «Катюш» під час Другої світової війни. В нього зберігся офіцерський ремінь з такою бляхою. Ой-ой-ой. І ця бляха, я її до сих пір пам'ятаю, на спині, скажімо так, трошки нижче. Я повернувся до школи, але вчився 9 клас, 10-й не пішов в медичне училище, бо я не міг, так мовити, дочекатися, коли буде ця медицина. І я прийшов в Амосовський інститут, мені було 16 років, а тоді було заборонено працювати до 18 років. І Микола Михайлович звернувся тоді до першого секретаря Київської міської партії, я ж не пам'ятаю Цибулько, я не пам'ятаю його прізвище, як його було прізвище, за дозволом до міністерства, а тоді був міністром, потім мій вчитель, якого дуже поважав, його прізвище було Братусь, академік Братусь Василь Дмитрович.
От, з тим, щоб мені дозволили і вчитися, і працювати. От я прийшов, у мене стаж 16 років. От Амосовський інститут, медучилище я працював, потім між медучилищем і медінститутом, медінститут, і аж до Верховної Ради, коли я вже був обраний. Валерий, а как вы считаете, вот Николай Михайлович это сделал, потому что он в вас увидел талант? Я думаю, що так. Да. Він написав тодішньому ректору медінституту Лаврику Семену Семеновичу такого листа, він в мене вдома є. Говорить, этот мальчик заслуживает внимания, с него будет хороший идейный медик. А потім мені підписав, в нього є ще така книжка, називається ППГ-2266. Це він же був провідним хірургом військового госпіталю, от це ППГ-2266. Он мені написав: Валерію, з пожеланнями хорошої медицини і життя. І так воно й вийшло. І от я з ним, по суті, він мене за руку привів до цієї медицини. Це, звичайно, для мене є взірець. І не тільки в плані хірургії чи медицини. Та? От він мене так навчив мислити, да, що я ще, будучи студентом 3-го курсу, отримав срібну медаль Академії наук СРСР. Я придумав операцію. Дуже проста операція. Надзвичайно проста. Та. Потрясающе. А потім, але вона не стосувалася серцево-судинної хірургії, це була автономна перфузія, автономний кровообіг підшлункової залози при гострих геморрагічних панкреатитах. Ну, коли підшлункова залоза просто помирає. От ми її виключали, промивали її, от, це при сильних отруєннях і так далі. Але стосовно операції, яка потім стала моєю і дисертацією, і до докторської, це теж дуже проста операція, дуже на серці. От, вона досі робиться, і єдине, що я не оформляв ніякого патенту, але він для мене не тільки хірург, він передовсім громадянин. Я пам'ятаю, коли він обирався до Верховної Ради Радянського Союзу, тоді був з'їзд народних депутатів. Він виступав, це був 89-й рік, в великій аудиторії медінституту, в першій аудиторії. Він виступав і говорить: я вот русский. Вот я русский, но вот я вот живу здесь, вот моя сердечная хирургия здесь. Я считаю, что Украина должна быть государством независимым. И чем быстрее мы уйдем из этого неправильного, да, экономического, политического дерьма, тем быстрее Украина станет европейским государством. До 89 года. Какие заветы Амосова для вас нерушимы? Что вы себе не позволяли ни в профессии, ни в жизни? Стосовно професії, я вам скажу так, що от багато в чому я не згоден з діючою владою в особі президента Порошенка. Багато в чому. Але я розумію, що все інше, що за рейтингом біля нього, ще гірше. І тому тут є принципово порятунок держави. Порятунок держави – це оця дорога, по якій він веде державу. Те, що всередині непорядок, і, зокрема, в цій сфері моїй професійній, в медицині, це не просто непорядок, це злочинні дії, ну, здебільшого уряду Гройсмана. От мені говорять: Валерію, не чіпай президента в своїх ефірах. Що стосується охорони здоров'я, я кажу: я не можу. Я не можу зрадити професії. Та? В політиці можна допускати якісь, не знаю, компроміси. Але бути конформістом в професії – це для мене неприпустимі речі. І стосовно амосовських якихось принципів, перший принцип – кожен пацієнт, він завжди говорив, ви повинні ставитись до пацієнта як до своєї близької людини. От хто це: батько, мати, дитина і так далі. Незалежно від того, хто це є. Я нікому ніколи не відмовляв. Ніколи в своєму житті не брав гроші. Ніколи. За консультації, за допомогу – ніколи. Це для мене є табу. Один раз мамочка одної дитини, хлопчика, підійшла до мене, це був десь 79-й чи 80-й рік, і вона дає мені 15 рублів. На той час це ураган, це великі гроші, зарплата у мене була 60 рублів. От, я відмовлявся, а потім приніс халат додому прати, мама пере халат, приходить і каже: Валера, це що? Ці 15 рублів було у мене в кишені. Звичайно, мама мені влаштувала, вона, добре, що вона батькові не сказала,
От, я тоді ці гроші повернув. Тобто медицину, от те, що робить Супрун, те, що робить Гройсман. Я автор 49-ї статті Конституції стосовно охорони здоров'я. Там чітко написано «медична допомога». Вони, ніби граючи словами, перетворили це в що? Медичне обслуговування. Да? Це парикмахери, там, не знаю, банщики, ресторатори, обслуговування. Обслуга, да, вона може бути платною або безкоштовною, да, безоплатною. Допомога ніколи не може бути платною. Допомога завжди безоплатна для людини, яка цю допомогу потребує. Вона не безкоштовна, держава повинна платити. І от ця еквілібристика, да, перетворила мою професію руками Супрун, руками Гройсмана в сферу обслуговування, а не в сферу допомоги. Что для меня абсолютно неприйнятно. Про врачебную деятельность мы все поняли. Ну, не все поняли, все так нарисовалось. Это непонятно. Да, но тем не менее. Но тем не менее вас привлекла политика. Так. Чем? Ведь будучи знаете, еще аспирантом вы, да, будучи аспирантом вы... Раньше. Даже раньше. Да, балотировались. Я вам скажу так, майже все своє життя я вчив французьку мову. От я, як її запам'ятовував, це досить важка мова, на відміну від англійської, яку я вчив в Оксфорді, я швидко вивчив англійську мову. От французьку тяжко вчив. Але я потім знайшов, як швидко її вивчити. Я почав слухати співаків і співачок і запам'ятовувати тексти повністю, а потім перекладати. От ви мене запитали стосовно політики. Да? От медик, чи я не жалкую, от пішов з медицини. Така була співачка Едіт Піаф і знаменита пісня «Non Gregorian, non genere Gregorian». Не шкодуй, я ні про що не шкодую. Оце для мене, да, є такий постулат. Про що шкодувати, да, це себе виснажувати психічно, сльози пускати, там, думати, от якщо б я не пішов і так далі, і так далі. Але для мене, я вам скажу так, що до сих пір я прокидаюся щасливим, якщо мені сняться операції. До сих пір. Ну, поэтому мой вопрос был, а чего же вас потянуло в политику? Что-то же притягивало? Почему-то вы пришли сюда? Притягнуло те, що, знову ж таки, от така гносеологія. От, розумієте, в кінці 70-х, початку 80-х років я подивився весь репертуар театру на Таганці. Ще з Висоцьким, Смєхов, Мастер Маргарита. Весь репертуар, весь. От за 3 роки в п'ятницю я їхав до Москви, повертався вранці в понеділок або на лекції, або... І от, відповідно, прочитав Трифонова, відповідно, читав все те, що, по суті, склало оцю філософію незгоди з способом життя в цьому довкіллі. Це був супротив. Да? І весь час шукалося, плюс ще Амосов, якось ми йшли, я говорю, Николай Михайлович, вы же вот, проти социализма. Он говорит, да, вот эта система не работает, она искусственная. А что будет? Он говорит, мы ее таки сковернем. Я пам'ятаю цей жест. Да? І оце те, що я перебував в середовищі, да, яке мені подавало через книжки або через безпосереднє спілкування, да, інформацію про те, що може бути щось інше. Єдине, треба його сформулювати для себе. А що інше? І оце «що інше» народилося тоді, коли абсолютно випадково. Коли був оцей з'їзд народних депутатів, ви ж слухали прямі ефіри, все, і тут гвалт, Сахаров, все, і так далі, тут все розкривається, оказується, Ленін бандит, оказується, всі бандити, оказується, це все злочинці, і взагалі це все криваве, і це все брехня. Всі ці цінності, здавалося б, непогані, да, гуманітарні, але вони лежали на базі гнилому і злочинному. І тут, виявляється, може бути щось інше. Я пішов на площу Незалежності. Почали крутитися з людьми. І я вже не пам'ятаю як, потрапив в спілку письменників. А якраз організувався Київський крайовий рух на чолі з Володією, господи, вилетіло,
Зараз задаю його прізвище. Яворівський. І якась була ситуація, і я просто почав говорити, а він каже, іди сюди. Іван Драч покійний, Павличко, іди сюди, а ну поговори, а ну скажи. Я почав говорити. І вони мені тоді доручили, це був 89-й рік, в серпні місяць, поїхати до Риги. Там на площі Республіки, на площі Свободи, яка так називається, був величезний мітинг Сайодюса. Це як у нас народний рух був. Да? Я взяв синьо-жовтий прапор, і ми з хлопцями на машину і до Риги. І потім повернулися до Львова, де цей прапор, який в мене зараз вдома, освятив, потім уже згодом патріарх, другий патріарх після Мстислава, патріарх Димитрій, який на той час був просто предстоятелем першої автокефальної церкви в Україні Петра і Павла біля Лічківського кладовища в Львові. І потім народний з'їзд руху. І коли я почув В'ячеслава Чорновола, Горенів, Івана Драча, коли я почув оце все, а біля мене сиділа така, я її називав Шминдрик, отака баришня. Таке враження, що в неї швайка в одному місці, вона не могла всидіти. Виявляється, це була Христина Фріланд, яка зараз є міністром закордонних справ в Канаді. Я тоді познайомився з Христиною. Оце з 89-го року ми з нею знайомі, з Христією Фріланд, потім з її мамою, на жаль, уже покійною, Галею Фріланд. І оце от все, оце вся фантастика, і потім мене винесло до рівня вже кандидата в депутати одночасно Київради. Тоді можна було і Верховної Ради, і перше скликання Верховної, і перше скликання Київради. І далі воно вже пішло, оця політика. Але стосовно медицини, я її не загубив, бо мій хороший друг, академік Комісаренко Сергій, і вже нині покійний, на жаль, директор інституту імені Кавєцького онкології, Вадим Пінчук, вони мене прикликали, перші тижні Верховної Ради. Каже, Валера, чим ти будеш займатися в Верховній Раді? Що ти там серце будеш пересаджувати? Хоча багатьом треба це зробити. Интересно. А ну давай, каже, займись СНІДом, СПІДом. Вы все вопросы мои просто забираете, Валерий. Ну хорошо, так. От. А тоді було всього двоє у нас інфікованих. Всього двоє. Вы возглавляли комитет по борьбе с Я його СПИДом. створив, так. Я написав закон боротьби зі СНІДом і соціальний захист населення, і спеціальним органом державного управління це Національний комітет боротьби зі СНІДом при президентові України. Тоді можна було утворювати органи державної влади при президентові. Если два больных было, зачем нужно было создавать комитет? А тому що мені ці академіки розумні довели, що СНІД тільки починається, і за всіма ознаками епідемічних законів розвитку цієї хвороби у нас будуть сотні тисяч, як воно і сталося, і дуже швидко. З таких причин. Перше, тоді у нас широкомасштабно, початок 90-х, розвивалася ін'єкційна наркоманія. Да. 89%, і донині це найбільший шлях передачі СНІДу, гепатиту Б, гепатиту С. Тобто шляхи були відкриті. Не вистачало чого? Тільки самого інфекта, самого вірусу. Перше. Друге, це те, що імунітет українців був ослаблений, і це очевидна, доказова абсолютно істина. Чорнобиль. Це так званий Чорнобильський СНІД. Синдром набутого імунодефіциту – це не хвороба. Це так званий типовий на російському типічні патологічні процеси, як онко, як запалення, да? Як стрес. От СНІД – це типовий патологічний процес. Немає значення, якої теології. Чи це радіаційний, чи це інфекційний, чи це герпесний, чи це вірус імунодефіциту людини. Все йде в одне. Імунодефіцит. Правда? І от в сукупності оцих всіх факторів дуже швидко він почав розвиватися. І оця вся базова законодавча, скажімо, оця сукупність, да, законів, основи законодавства в охороні здоров'я і так далі, оце все було за моєю участю. І головне, оце створення системи профілактики боротьби зі СНІДом. І вона нам вдалася. Тем не менше, это ж не помогло же. Помогло, звичайно, помогло. Помогло. Конечно. Количество инфицированных Конечно. сейчас А це огромное. зупинити неможливо. Питання полягає в іншому. Питання полягає в тому, що, по-перше, ми не допустили двох шляхів, які не пов'язані з поведінковими гріховними ситуаціями людини, з поведінковими реакціями.
Ні з сексом, ні з наркотиками. Це передача від матері до дитини, плацентарний шлях. Ми зробили так, що в Європі 4,5% від матері до дитини, а у нас було 2,8%. Тому що ми ввели на першому триместрі профілактичну для мам, які не мали обсервації, да, або мали фактори ризику, або вже були віл-інфіковані, ми ввели перший триместр лікування чи лікування матерів і профілактику передачі через плаценту до дитини. У нас батько віл-інфікований, мама віл-інфікована, дитина здорова. Дитина здорова. Так. Це перше. Друге, Да. донорство. Донорство в всьому світі. Ви пам'ятаєте перші випадки, чому за Горбачова був ухвалений закон? Пам'ятаєте випадок, коли через донорство дітей в пологовому будинку заразили на СНІД? Це був 88-й рік. Ми цього так само не допустили, тому що мій принцип був найкращий, найчутливіший, найспецифічніші тест-системи в службі крові, бо це система національної безпеки. Зараз, на жаль, прибрали ці тест-системи і повернулися до тест-систем, які я забороняв вводити в Україні. Забороняв. Вони зараз камуфлюються ніби під українські, але основна базова, так мовити, складова тест-систем російського виробництва Ніжній Новгород. В них хибно-позитивний, хибно-негативний результат. У нас хлопці, які приходять з війни в госпіталь в Харкові, у нас 408-й, і в Дніпропетровську лікарні імені Мечникова, після переливання крові отримують з кров'ю гепатит Б і гепатит С. Стосовно СНІДу приховуються, але маркер є, якщо кривава інфекція передалася, то СНІД точно передається. А крім того, якщо взяти СНІД, ми встигли створити систему, по-перше, якісної діагностики. От всі центри СНІДу, це я створював. Ну, не я з колегами, але нормативна вся база. Да? Клініки СНІДу, бо центри СНІДу були без клінік. Клініки СНІДу, і вони оснащені чудово лабораторії, які навіть Феофанія звертаються до нас, скажімо, в Київський центр СНІДу або в Республіканський центр СНІДу, бо там дійсно найкращі і біохімічні, і вірусологічні лабораторії. А крім того, ми встигли зацікавити світ, і от починаючи з 2002 року Глобальний фонд кожні 2 роки дає 176 мільйонів доларів Україні на закупівлю найкращих ліків проти СНІДу. У нас майже 80% людей отримують лікування проти СНІДу, але людина, яка отримує ліки проти СНІДу і є в системі, тобто вона дисципліновано отримує, вона припиняє бути небезпечним для оточуючих, вона може секс без презерватива і так далі. Отже, таким чином ситуацію взяли під контроль. І СНІД почав називатися тепер в Україні, як і в всьому цивілізованому світі, контрольованою інфекцією. До сих пор на слуху история с Гонгадзе и вашим преследованием, вернее, преследование вас, и те результаты экспертиз, которые вы предоставляли, актуальны ли сейчас? Звичайно. От іде виборча кампанія, президентська виборча кампанія. Ні з того, ні з цього. На ефірі канал ЗІК «Народ проти». Так. Влащенко Наталка мені задає запитання, напроти мене стоїть один з керівників ТСК, Тимчасової слідчої комісії Верховної Ради, генерал-лейтенант Григорій Амельченко. А я був всі ТСК Верховної Ради по справі Гонгадзе медичним експертом, якраз з ДНК ідентифікаційних експертиз. Таращанське тіло це належить Гонгадзе або ні? І раптом, я кажу, це було десь місяць чи півтора тому назад, запитання по справі Гонгадзе. Чому зараз реанімується знову ця справа Гонгадзе? Чому? Справа полягає у тому, що тут грає одне прізвище, вірніше 2. Це Тимошенко і Медведчук. І для того, щоб, звичайно, Кучма, який донедавна, як ви знаєте, був в трьохсторонній групі в Мінську. Його замінив Євген Кирилович Марчук. Пінчук так само не остання особа в грі олігархів стосовно того, хто буде президентом України. Реанімація справи Гонгадзе в ракурсі винуватості тодішнього президента Кучми, знову ж таки, зараз не випадкова. Справа Гонгадзе сама по собі
це справа, яка була задумана і використана в розвитку, є таке поняття в спецслужбах, бо справа може початися, вони не знають, який бік вона піде, і потім дивляться, що можна використати от в цьому напрямку, що й було використано. Йдеться мова про те, що справа Гонгадзе – це була справа узалежнення глави держави від підозри на вбивство відомого журналіста для того, щоб, по-перше, примусити його піти на 3-й строк. Конституційний суд дав такий дозвіл, як ви пам'ятаєте. Друге, ухвалити Конституцію на референдумі. І був указ президента про референдум. Знову ж таки, хотіли зробити те, що він планував за тиском Медведчука 96-го року, про що я говорив. Федералізацію України, двохпалатний парламент, по суті, розчленування України. Але коли ми взялися за цю справу, я побачив, що за всіма ознаками, опосередкованими і безпосередніми, за судово-медичними експертизами, я розкрив цю справу не по фактам, які стосуються ознак кримінального діяння, самого викрадення, вбивства і так далі. Чисто по судово-медичним експертизам. Починаючи від судово-медичної експертизи опізнання в Таращанському морзі і закінчуючи ДНК-ідентифікаційною експертизою в інституті імені Пауля Ерліха, лабораторія Генедія, а цей інститут є головним інститутом для Європейського Союзу для здійснення будь-яких експертиз, що стосується всього того, що стосується людини. Харчів, ліків, судово-медичні експертизи і так далі. Висновок, що Таращанське тіло – це не тіло, яке належить Гонгадзе, бо я взяв кров у мами покійної, знайшов абсолютно випадково на столі клаптик паперу. Це медична картка Георгія 93-го року, коли він воював в Абхазії. І там була крапля крові. Я кажу до мами Гонгадзе, що це таке? Вона говорить, це кров Георгія. Тобто у мене був носій ДНК прижиттєвий самого Георгія, мами і шматок таращанського тіла. Ми це все направили в лабораторію Генедія. Коли порівнюється своє з своїм, 100% результат так або ні. Не може бути 99, 97 і так далі. Зрозуміло, так? Чітко було сказано, що таращанське тіло має 100% негативного результату в порівнянні з кров'ю Георгія і в порівнянні з кров'ю мами. Все. Але постає питання, а які ж позитивні ДНК-експертизи? Одна з яких була потихеньку оголошена 10 січня 2001 року. А вони робилися в лабораторії Міністерства внутрішніх справ Росії. Чудесно. Професором Павлом Івановим під особистою курацією Путіна. Чудесно. Тобто відповідь, вона очевидна. І коли ми це все видали, зразу 19 січня, якраз на мами день народження, мене викликають в СБУ. І допит 4 години. Говорять, ти вкрав 6 мільйонів доларів, ти продав на базарі, не знаю де на базарі, не знаю де, в полі. Те система не снід, кому нафіг даруйте на слові потрібні. Що з ними робити? Солитню чи що? Це повний маразм. Продавати те системи, кому і для чого? Якщо для цього треба ціла лабораторія. Але от, якби я мав 6 мільйонів, то я хіба оце от... Одним словом, я вимушений був їхати до Британії, у мене була якраз віза в Британії. І впродовж 4 місяців я працював дуже щільно, майже щодня з Мі-6, контррозвідка Великої Британії, тому що справа стосувалася глави держави. І міністерство, чи Home Office він називається, Міністерство внутрішніх справ видало мені документ про політичний притулок, а потім парламент Британії ухвалив рішення в порушення Конвенції ООН 64-го року про політичних біженців, яка говорила, що якщо людина виїжджає в країну, з якої вона втекла, політичний притулок скасовується автоматично. Мені дозволили залишити за собою право як політичного біженця і повертатися в Україну. В 95-му я мав отримати громадянство, я відмовився, але в мене тепер статус резидента, тобто в будь-який момент я можу отримати громадянство Британії.
За таким же, я би сказав, принципом було ухвалено рішення Сенатом, Конгресом Сполучених Штатів стосовно майора Мельниченка і вдови Георгія в Сполучених Штатах. Вони отримали політичний притулок, їм дозволили повертатися в Україну, скільки вони хочуть. Але постає питання, от цей мій досвід по справі Гонгадзе, да, ДНК-експертизи і взагалі судово-медична експертиза, мені стало дуже в нагоді. Знаєте, через те, що зараз відбувається справа ДТП страшного в Харкові, Да. коли судово-медичний експерт, да, жінка, яка, назвати її медиком важко, да, а тим більше судово-медичним експертом, бо вона уникала судового процесу, виснажуючи людей, які втратили 6, інші покалічені, і суд тривав місяцями тільки тому, що її не змогли знайти, чи була якась наркотична речовина в крові тієї баришні, яка вбила цих людей на своїй машині, чи ні. Зайцевої, да. Справа Гандзюк. Те саме постає питання. Знаєте, в судово-медичній експертизі завжди треба отримати відповідь на 2 запитання, якщо людина загинула. Перше запитання – причина смерті, і друге запитання – безпосередня причина смерті. Яка різниця? У людини рак, 4 стадія, з метастазами, ураган, на штучному диханні, тобто залишилися хвилини. Да? Раптом вимикається світло, людина помирає від того, що вимкнувся апарат штучного кровообігу. Причина смерті – рак, безпосередня причина – вимкнулося світло. От і тут з Гандзюк, да? Її обпалили, вона померла. От зараз шукають, бо треба перекваліфіковувати що? Статтю. Чи це був замах на вбивство, який призвів до смерті? Да? Чи це було вбивство? Це інші роки покарання. Скільки раз я говорив про те, що треба вилучити судово-медичне національне бюро з підвідомства Міністерства охорони здоров'я, Міністерства юстиції. Тому що сам на себе ніколи, це рука руку моя. Конечно. Треба зробити, як в цьому світі є, судово-медичне бюро, судово-медичної експертизи незалежним в системі Кабінету міністрів, як існує там, не знаю, там Укроборонпром і так далі, і так далі. Тобто це, чи Національний банк крові, як в Ізраїлі. Мова йде про те, що від цього залежить тільки покарання. Да? Но вас очередной раз не услышали. Ні, не почула. Очередной корупція. раз. Да, корупція. В свое время именно вы инициировали введение в РМБО, СМБО такой позиции, как советника по здравоохранению. Потом, через некоторое время, вы вот эту позицию и заняли сами. Это вот совпадение или такое провидение? Було так. Президенту Віктору Андрійовичу Ющенку, про те, що він буде президентом, я йому сказав у 94-му році, коли він очолював Національний банк, коли я вперше з ним зустрівся, і ми пили по чарці, по келиху червоного вина. Я кажу, Валерий, Віктор, вы так очень далеко все видите. Ви будете президентом. Він сказав, поясни чому. Я пояснив. А ви навіть йому сказали об этом? Так, звичайно, я йому це сказав. І потім, коли він таки наважився зробити мене штатним своїм радником, от Віра Ульянченко, я кажу, а чого я так довго сидів, чекав президента? А ти знаєш, ми коли з ним йшли, Віктор розказував, мені Віктор розказував, як ти йому перебіг, що він буде президентом, і пояснив, чому. Так от, я Віктору чітко вклав в голову таку штуку, що міністр охорони здоров'я, оскільки у нас надзвичайно небезпечні проблеми в охороні здоров'я, тоді розпочалася некерована епідемія так званого полірезистенту, тобто стійкого до відомих препаратів туберкульозу. Знову ж таки, проблема СНІДу. Тоді розпочалися кампанії проти вакцинації, які зараз ми маємо з кір'ю, краснухою і так далі. Я кажу, оскільки діє Конституція 2004 року, коли президент не впливає на формування уряду, як зробити так, щоб скоротити дорогу між главою держави, його указом, який він підписав внаслідок рішення РНБО, і міністром охорони здоров'я. Введи міністра охорони здоров'я до складу РНБО. І він міністра, який я був заступником, а міністром був мій одногрупник Юрій Поліченко, він його ввів до складу РНБО.
І оця відстань, вона призвела до того, що укази, які підписав президент, вони актуальні і зараз. Порошенку не треба бути ледачим, візьми указ Ющенка, який діє, і дій за цим алгоритмом. Щойно радить Супрун, треба створювати нову службу крові. Та все це є в указі президента 2008 року, який ми готували. Створення Національного банку крові і Національну службу крові для того, щоб не тільки унебезпечити донорство, про що ми говорили, не тільки забезпечити необхідною кількістю донорів і донорської крові, а створити динамічний стратегічний запас крові і продуктів крові. У нас війна йде. Чому передається хлопцям з фронту гепатит Б і гепатит С? Чому? Тому що нема крові і шальні донори приходять. Да, у них беруть швидкими тестами, але справа полягає в тому, що у СНІДу є 3-місячний період прихованого носійства. У тебе може бути сьогодні негативний результат, а ти маєш уже СНІД, бо антитіл мало, і та система не реагує. Це все було тоді зроблено. Але я прийшов, так мовити, на посаду. Між іншим, я був в Британії, мені Віктор дзвонить до Британії, каже, приїжджай, я тебе зроблю міністром. Я приїхав. А він раз і призначив міністром Поляченка. Тоді мене викликає, каже, вибач, але у Поляченка батько Київгорстрой, ну ти ж розумієш, ну от це. Але я тебе прошу, іди на нього заступником, бо з Юри такий міністр, як от це. Да, пуля. Значить, ну я пішов. Але друге, що от ми зробили, це потім уже, коли став прем'єром, коли став президентом Янукович, я навмисно пішов радником до Боятирьової в РНБО. Так. І я очолив робочу групу, і ми написали документ, дуже короткий документ, який називається «Основні засади нової державної політики в сфері охорони здоров'я». Не треба придумувати нічого, 3 речі треба зробити. Но він діє зараз. Ні, він не діє, його ніхто не приймає. А. Причому в робочій групі була сироїд Оксана, вона була учасником робочої групи. Я до неї прийшов і кажу, Оксано, ти заступник голови Верховної Ради. Мені так подобається, що ви називаєте імена. Так. І що це за документ? От як порятувати медицину? В всьому світі є 3 вільних професії. Це юридичний термін. Перше – журналісти, друге – правник і третє – медик. Валерий, ну сегодня просто, я не знаю, вы в жизни так все загадываете вперед и видите, вы даже вопросы мои угадываете следующие. Я не успеваю их задать, а вы уже на них отвечаете. Вот мой вопрос бы так и звучал. На позиции министра здравоохранения 3 шага, которые бы вы сделали? 3 важних шага. Да, якось Кучма, дзвонить до мене Табачник, а якраз звільнили, такий був академік Бобров, він був 2 місяці всього міністром. А я відлітав у відпустку. Дзвонить до мене Табачник, каже, прийди до президента. Я приходжу, Леонід Данилович, слушай, кого вот это вот, на міністра, кого? Я говорю, 3 особи, 3 кандидати. Це Юра Спіженко, який ми з ним були ворогами, каже, так ви ж вороги. Я говорю, але він діятель. Мої особисті стосунки з ним, вони на другому плані. Как это не хватает, когда личное что-то Другий мешает... каже, хто? Я кажу, Андрій Сердюк, він потім і став міністром. Да. Він хороший організатор охорони здоров'я, він такий партійний совок. Да? Він був начальником управління в ЦК Компартії України по охороні здоров'я, але він організатор охорони здоров'я, класичний організатор. А третій каже, я кажу, призначте мене, так ти ж там всіх розгониш. Я говорю, так от на півроку, от. Я кажу, перше, що треба зробити, це абсолютно змінити принцип функціонування міністерства. Він зараз галузевий, а треба зробити функціональний. І перше, що треба, це зруйнувати систему секретаріату Міністерства охорони здоров'я. От там кубло. Друге, це примусити вічно плачущу богомолець. Якщо зараз скликання теперішньої Верховної Ради або потім, закон, який лежить уже 2,5 роки, це про створення медичних асоціацій професійних. Тобто самоврядування медичних професій, як в судовій системі, самоврядування. Медики повинні вирішувати, як лікувати, як профілактувати, як вчити, давати і відбирати сертифікат на професію і так далі. Все. Функція держави зводиться тільки до 2. Фінансувати і дивитися за дотриманням законодавства. Все. Решта самоврядування. Самоорганізація, вона все стане на свої місця. Припинити оцей патологічну курацію державою медицини.
Це другий крок. І третій крок – це у зв'язку з війною, це перевести систему надання медичної допомоги, профілактики і реабілітації в таку, яка існує в Ізраїлі. Что вы имеете в виду? Мілітаризована охорона здоров'я. Там кожен медичний заклад, незалежно від форми власності, він щодня, щосекунди працює в двох режимах. В залежності від того, яка ситуація. В мілітаристському, як військовий госпіталь, і в цивільному. От і все. Знаєте, як кажуть, колись казали, хворий на діабет, а тепер як кажуть, людина, яка живе з діабетом. Да? Людина, яка живе зі СНІДом. Да? Так і тут. Ізраїль не воює, він живе з війною, він живе в війні. Так само, як Україна. Це буде довго. Тому охорону здоров'я всю відродити знову санітарно-епідемічний нагляд, який скасований Яценюком. І у нас тому в дитячих колективах дарують на слові дрищу далі, чим бачать, щотижня. Минулого тижня 3 організованих дитячих заклади, дитячих садка. Тому що Яценюк скасував, що мораторій наклав на перевірку, на контроль харчів, на безпечність і так далі, ліків. Тому у нас 70% фальсифікату в аптеках. Отже, таким чином перевести охорону здоров'я на мілітаристські рейки. Бути готовим до будь-якого, скажімо, розвитку подій щодо кількості поранених, щодо можливих інфекційних епідемічних вибухів, щодо можливих застосувань тої чи іншої зброї масового ураження і так далі, і так далі. Медицина зараз до цього не готова. І в цьому плані, знову ж таки, нарешті створити оцей стратегічний, динамічний запас крові і продуктів крові. Той, що, по суті, рятує поранених. 2019 год в Украине окутан выборными кампаниями. Сначала президентской, потом парламентскими выборами. Парламент. Президент, который выиграет вот эту президентскую гонку. Если он вам, Ивасюку Валерию, предложит занять позицию министра здравоохранения, вы согласитесь? Или вы все-таки продовжите свою політичну діяльність? Ну, посада міністра – це політична посада, це не державний службовець. Отже, в Конституції 2004 року не президент пропонує. Верховна Рада затверджує і ухвалює рішення складу Кабінету міністрів. Якщо у президента буде достатня критична кількість його депутатів у Верховній Раді майбутнього скликання, Я об этом. то тоді за позитивних, сприятливих умов, звичайно, що я дам згоду. Без вагань. Абсолютно. Наш канал АТР смотрят на оккупированных территориях, в частности в Крыму. И вы понимаете, Валерий, как сложно жить под оккупацией. Ну и наш в канал неволе. В неволе, так. Наш канал смотрят крымские татары, которые живут здесь, на материковой части. Наш канал смотрят патриоты. Я бы очень хотела, чтобы вы обратились вот напрямую сейчас к телезрителям. Если вам есть что им сказать. Звичайно. Я переконаний, і це моє переконання, я публічно оголосив і в засобах масової інформації, безпосередньо у спілкуванні з вашими лідерами, духовними лідерами, політичними лідерами, моральними лідерами, що Україні, в лоно України Крим повернуть кримські татари в асоціації з світовим рухом кримських татар. Я хочу запропонувати президентові, хто ним буде. Я вже це зробив через відповідні, скажімо так, шляхи Петру Олексійовичу, щоб він виступив з ініціативою в Києві скликати Всесвітній конгрес кримських татар. Для того, щоб світ побачив, що Україна покладається на кримських татар, бо це є ваша батьківщина. Ви є друга титульна нація в Україні. Титульна нація – це та, яка згідно документів ООН є корінною нацією, корінним народом і має право на назву своєї держави. Ніяка не Кримська автономія, ніяка Кримська республіка. Крим. Державний устрій Криму, те, що пишеться зараз в Конституції, те, що от ми пропонуємо робочій групі,
це територіальна національна автономія. В межах всього Криму і відповідних вод, які омивають Крим, столицю Бахчисараї. Історія України і історія вашого народу, вона досить схожа. У нас весь час були спільні вороги, як і спільні друзі. Не було безконфліктних ситуацій в історії і спілкуванні і наших двох народів. Але коли вони були разом, перемога завжди була гарантована. Я дуже хочу, щоб кримсько-татарський народ ще за оце десятиліття, сподіваюсь, не довше, отримав свою землю назад, побудував свою державу. Як ви захочете, це ваше право. В межах України, як вільну державу, самостійну державу, в межах Турції, як ви захочете, це ваше право. Але я точно знаю, що це має бути столиця Бахчисараї. Перша мова, як це є в Британії, в Уельсі, перша мова валійська, в Шотландії перша мова шотландська, друга мова англійська, перша мова це кримсько-татарська, столиця Бахчисарай, весь об'єм Криму ваш. І те, що ми розпочали робити, чому з'явився прапор біля Міністерства закордонних справ кримсько-татарський? Чому? Тому що ми порекомендували, і, слава Богу, дослухався Клімкін і президент, повісити прапор. Тому що є в складі України ще одна держава. І те, що ми зробили цей проєкт указу, і Порошенко його підписав, про створення інституту уповноваженого у справах кримських татар, а не Криму, при президенті України, це відповідальність самого президента. Одним словом, вистачає, скажімо так, достатньо є механізмів і шляхів для того, щоб це сталося швидко. І головний шлях – це організувати всю спільноту світову кримських татар з задіянням мусульманського прогресивного світу. І поставити питання не тільки про права людини на території окупованого Криму, а про права відновлення державності кримсько-татарського народу як корінного народу Криму. Спасибо вам большое за эти слова.